Живий презент. У вихованців реабілітаційного центру на Львівщині тепер є міні-ферма. Свійських тварин подарували військові з США, які зараз тренуються на Яворівському полігоні. Армійці переконані, що нові друзі допоможуть малечі з одужанням та навчать відповідальності. Перші результати бачила Христина Гашенко. Дві кози, дві качки, вівці та кури – всі у невеличкому хліві. Поруч з тваринами – вихованці місцевого реабілітаційного центру. Радості малеча не приховує. Особлива увага тут до маленьких овечок та баранчика. Павло старається тваринам дати клички. Назвемо Марія, Надя, там, як хочеш, так назвемо. Як будемо називати? Баранчик Стьопа. Ну, не буде баранчик Стьопа. Овечка. Овечка. Таня. Таня. Друга Валя. Діти підопічних не бояться, навпаки, з неабиякою цікавістю спостерігають за ними, а дехто навіть залазить у стіло. Кози реагують дещо неспокійно. Вона боїться, бо людей багато, зато вона боїться. У Максима дома лише кури, тож кіз, каже, доглядатиме із радістю. Їсти давати, привикати до них, і буду доглядати їх, гуляти з ними, ходити по території. І на озеро пити, на ходити будуть. Піклуватися про тварин малечу навчатиме фермер із центру. Будемо вольєри робити спеціально, щоб вони паслися. Розведуться більше, на другий рік вже буде їх. Будемо годувати, діти будуть допомагати, діти будуть вчитися біля них. Яка саме живність дітям до вподоби, військові розпитали у вихователів центру. Згодом тварин купили у місцевих фермерів. Коли ми приїхали вперше, то поцікавились, що треба дітям у Краковецькій школі. Чи тварини, чи щось інше для терапії. Ці тварини повинні навчити дітей передусім відповідальності, як їх годувати, як за ними доглядати. Якщо говорити про курей, то як збирати яйця, а потім як їх використовувати для себе. У Краковецькому навчально-реабілітаційному центрі виховують 50 дітей, із них 30 з фізичними вадами. Після закінчення навчання таким дітям складно буде знайти роботу, тож фермерський досвід допоможе їм у майбутньому, певна директор центру. Така контактна ферма, де дітки самі будуть доглядати тих твариночок, будуть піклуватися про них, ну, здобудуть навики догляду за тваринами, будуть знати, що це можна і реалізовувати продукт. Тобто вони зможуть собі надалі чи працевлаштуватися, тому що фермерство процвітає в Україні, це їм допоможе надзвичайно. У реабілітаційному центрі згодом планують розширити міні-ферму, утім яких саме тварин заведуть, ще не знають. Кажуть, спершу порадяться із вихованцями. Христина Шанко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.